Вежі близнюки повернулися у світлі. Нью-Йорк вшанував 10-ту річницю теракту на Манхеттені грандіозною ілюмінацією. На порожньому майданчику, де колись височив всесвітній торговий центр, знову виросли близнюки. Видовище вражає красою та символічністю. Світлові промені відтворюють форму та координати веж, які посипалися 10 років тому. Вперше вони повернулися у світлі через півроку після трагедії. І після того позначають кожну її річницю. Однак цього року промені просто підпирають нічне небо. Довжина світлових пучків – понад 6,5 кілометрів. Організатори шоу вважають, що це одна з найпотужніших ілюмінацій, будь-коли запущених у небо. Ефемерні вежі простояли на Манхеттені всю ніч і розтанули разом із приходом світанку. Автор ідеї світлового шоу Густаво Боневарді вважає, що його світлові близнюки символізують стійкість і незламність людського духу. 10-ту річницю теракту вшанували і в Італії. У світлі ожив Римський Колізей. Ввечері 11 вересня засвітився третій поверх гладіаторської арени. В Італії в такий спосіб відзначають найважливіші дати. А в день перед давніми стінами Колізею група італійців хвилиною мовчання вшанувала жертв теракту. Подібні заходи відбулися в різних країнах світу.